Тобто дитина точно має мрію, точно очікує якогось чуда. І коли він розповів, що його кумири поліцейські, що він обов'язково стане поліцейським, коли виросте. Страшно, що мені в пост відгукнулося багато поліцейських з усіх областей України, абсолютно. Вони запитали, де знаходиться ця дитина. Вони за вихідні дні, за неділю пошили йому спеціальний костюм, його з його нагрудним жетоном, з його прізвищем.